Добре. Окей, всім привіт. Мене звати Юрій Тураш. І сьогодні хочу поговорити трохи про security в ASP.NET. А саме такий пробігтися по основним темам security і в кінці зачепити нову систему аутентифікації в новому ASP.NET 5. Отже, перший слайд. Це варто сказати, що security вся полягає в тому, що будь-який HTTP request може бути підроблений. Тобто, зрозуміло, що ми не можемо довіряти тому, що приходить в нас від клієнта, від користувача. Можуть бути підроблені URL-ки, будь-які дані прийняті від форм, куки, чи навіть дані в HTTP хедерах. Тобто, для того, щоб це продемонструвати, відкриємо перший приклад. Я буду використовувати Fiddler. Я думаю, більшість з ним користувалося, або іншими можна, як Firebug, додатком. Тобто, приклад простий, саме елементарний. Звичайно, таке ніхто не пише, але це просто для прикладу, що ми заходимо на індекс пейджу, і по куки, і з адмін по куки ми дивимося, чи є це адмін, чи ні. Звичайно, що це смішно, але це для прикладу, що це можна легко підробити. Тобто я просто включаю Fiddler, включаю перехоплення. Яких це? Перехоплення вихідних реквестів. Сорі. Ну ладно, пропускаємо цей приклад. Ну, так потім... попробуй заново запустити со студії Ctrl-F5. Ага. Ну так. Чомусь мені зразу на юзер пейджу попадає. А чому аккаунт логін, а не home логін? Ну, якщо у тебе контролер home. Ти роутинг перепрописував? А, ні. Мабуть, ти правий, так, так. Так, тобто я попадаю на пейджу. І починаю логінитися. У мене тут вже прописані юзери. Тобто в мене є адмін, у мене є звичайний юзер. Якщо я логінюся юзером, відповідно, я попадаю на сторінку юзера, і юзер може собі там поедітити його профіль, наприклад. Якщо ж я попадаю на адміна, то адмін ще має щось додаткове. Але так як ми використовували для аутентифікації куки, звичайно, що ми все це можемо перехопити. Включаємо capturing, тобто перехоплювання. І тепер, коли я починаю логінитися, я можу побачити от мої куки, поедітити їх. І в кінці у нас є наша sysadmin, яке я можу легко замінити на true і виконати. Виданий реквест прийшов.
Кидаємо. Переходимо на ту. І відсилаємо. Не знаю. Ну ладно, тоді беремо композер. Тобто ми можемо взяти будь-який з наших реквестів, які ми робимо до логіну, які ми відсилаємо, можемо взяти і поміняти, що нам треба. Тобто от є sysadmin true, пароль user. Беру execute. В результаті мені прийшов мій респонд. І якщо я подивлюся на WebView, бачу, все одно стоїть користувач. Диво. Ладно. Спробуй, можливо, рефрешнути браузер, тобто кеш, можна закешувало щось там. А, можливо, попередній кукав кеш закешував, дійсно. Ти правий. Тобто, тепер, якщо я зроблю це саме ще раз. Є тут адмін? Є. Execute. Заходжу. Заходжу в респонд і дивлюсь WebView. Це одна сторінка не просуча. Не, диво. Добре. Не знаю, ну воно дійсно працює. Тобто я не в мені. Переходимо до наступного слайду. Cross-site scripting. Тобто cross-site scripting полягає в тому, що в нас є якийсь інпут, куди ми можемо ввести якісь дані і заставлятися їх появлятися на сторінці чи змінюватися цю сторінку, зберегти базу даних. Тобто, використовуючи це, нападник може змінити дизайн сайта, додати додатковий контент, наприклад, редірект на інший якийсь сайт з рекламою, чи зберегти якісь дані користувача, його, наприклад, куки, конфіденційну інформацію, і переслати на свій сайт. Як він це робить? До речі, неможливо повністю всі куки зберегти, тобто браузери зараз самі обмежують. Можна побачити тільки ті куки, які від якоїсь сторінки приходять за допомогою документ куків JavaScript. І є два типи XSS-атак. Активні і пасивні. Активні або stored – це якраз ті, що коли шкідливий код зберігається в базі даних і буде показаний для інших користувачів. Пасивний або reflected – це коли нападник він формує спеціальну лінку, яку він передає нашому користувачу. Користувач по ній нечайно переходить. І в результаті якийсь, наприклад, це банк, для прикладу, банк йому довіряє, бо це від його браузера приходить. І на респонд браузер користувача також довіряє тому, що прийшло у відповідь. В результаті нападник має доступ до аккаунту жертви. Давайте подивимося на Active або Stored XSS. Permanent XSS. Ну, зараз чекаємо. Тянуться в нього та. Воно запускається, відкриваємо контролер, у нас є аккаунт контролер. Запустилося.
Спробуємо ребілднути. Можливо, це через те, що тут інша студія. Ясно. Так, не знаю. Ну ладно, раз воно не запускається, будемо подивимося по коду. Тобто по коду в нас є Bulletin Board Controller. Це в нас є дошка оголошень, припустимо. І на нашу дошку оголошень буде приходити... Ми можемо створювати оголошення, можемо його едітати. Тобто знаходимо по ID-шці, видаємо на edit, приймаємо все, зберігаємо базу даних і делейтити. Все стандартно. Тут виникає проблема, що в дошках оголошень дуже часто, та як і в інших аплікаціях, нам треба дозволити юзеру зробити якесь оформлення. Тобто додати, наприклад, якийсь едітор, плагін JavaScript-овий, щоб він міг там шрифт жирним робити, більшим, меншим і так далі, похиленим. В результаті ми робимо по замовчуванню Visual Studio, нам не дозволяє цього зробити. Тобто вона зразу перевірить і виб'є нам, що ось ми надсилаємо якусь маліше з дата. Для цього робиться Disabling Validation, Validation Input False. В результаті для всього цього методу ця перевірка робитися не буде. Але відповідно, якщо так, то ми можемо просто в наш input, так сказати, ввести щось типу скрипт. Document cookie, і в результаті у всіх користувачів, які зайдуть на ваше оголошення, будуть вибиватися куки. Ну, але взагалі він може написати там запит, який буде посилати ці куки до нього. Щоб такого не було, в MVC існує такий атрибут, як Validate Anti-Forgery Token. Тобто йде провірка на то, що ввів користувач. По-перше, взагалі нам не треба validate input робити disable validation на весь create, а робити тільки на це поле модельки, яке ми будемо використовувати з нашою розміткою. Для цього варто тільки над цим полем зробити атрибут allow.html. Відповідно, HTML-розмітка для цього поля буде дозволена. Для того, щоб перевіряти такі речі, у нас є кілька варіантів. Тобто ми можемо валідувати вручну, писати якийсь regular expression або encode нашого інпута. Тоді всі скрипти, всі ці дужки, скрипти, вони будуть виводити спеціальними символами, які браузер буде відображати так, як нам потрібно, але не будуть вважатися HTML. Або можемо користувати спеціальні бібліотеки, як Anti-XSS або Microsoft Web Protection Library. Тобто в даному випадку ми можемо використати такий код, який використовує Anti-XSS і метод getSaveHTMLFragment. Тобто він бере і видаляє всі якісь шкідливі дані з наших меседжів. В результаті ми отримуємо тільки чисту інформацію. Юра, покажи, пожалуйста, як запустити у себе это Anti-XSS. Это что, это как ставится как NuGet package или это стандартно есть? Так, це ставиться як NuGet package, тобто ми можемо просто або в NuGet package manager прописати Tools, NuGet package manager, або в консолі можемо install Anti-XSS.
Або прямо тут знайти. Браус. От є AntXSS. Можемо інсталювати. Супер, спасибо. Добре. До наступного прикладу. SQL ін'єкція. Тобто SQL ін'єкція взагалі зараз вона не є такою дуже поширеною. Хоча, якщо юзаєш шоуренки, то звичайно там немає, не може бути як такої SQL ін'єкції. Але взагалі дуже часто юзають якісь свої самописні плагіни чи оренки. В результаті користувач може ввести код, який буде інклюднутий в наш SQL код, і в результаті він може отримати доступ до якихось даних, щось видалити, якісь рекорди, ну, прямо як на картинці, drop table students, і в результаті у нас все дропнуло. Давайте подивимося приклад. Надіюсь, цей приклад запрацює. Вчора только один коммент. Согласно ВАСП, SQL Injection до сих пор на первом месте. Ну так, одна з найпоширеніших. Ну, це через те, якраз, що в багатьох випадках потрібно юзати якісь розширені можливості, тому що ORM-ок там не вистачає. І використовують або інші лайтові якісь ORM-ки. Ну пока у тебя пример открывается, мне кажется, что ORM это не спасение. Ну, если есть Dynamic SQL, например, хранимая процедура, и там Dynamic SQL используется, то ну, даже если ты через ORM передашь параметры, а склеиваться будет в хранимой процедуре, но ORM никак не спасет. Ну, как ты думаешь? Да, ну, треба слідкувати, тобто, ну, якщо це, ти кажеш Dynamic, так? Да. Ну, Dynamic так. Як з Dynamic тут поступати? Я слышал такую формулировку, которая звучит следующим образом. Когда у нас от клиента прилетают данные, то нужно брать не данные, а только то, что нужно из этих данных. То есть, ну, не в плане того, чтобы фильтровать, а, например, четко задавать клиенту типи, которые должны прилетать. Чтобы... Ну, то, кто робит вальдацию, обмеживает клиента. Ну, как-то так, да. То есть, ну, не, независимо от того, ORM, не ORM, любые данные, то есть мы, если там, типа, запрашиваем возраст, то мы берем только цифры оттуда. Ну, тобто, да, валидация має бути як на клиенте, так и на сервере. Відповідно, клиент, звичайно, можна обійти, зато у нас буде серверна валидація. Так, ну, тобто тут у нас йде звичайний query до бази даних, ще старе, як Vadonet. І відповідно, якщо так зробити, то якщо коли ми введемо наш input замість логіну, введемо ifsint, стандартний приклад, і 1 дорівнює 1, то воно попаде от сюди. Ну, ясно, це сюди попаде. І в результаті вийде, що поверне нам користувачів, де логін дорівнює x або 1 дорівнює 1. А дві чорточки це буде все решта закоментує. Ну і відповідно ми отримуємо першого користувача. Так, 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 як я і думав, у нас тут проблема, тут база даних не така, як у мене вдома.
Добре. Тобто це є погана форма. Коли я це введу, в результаті я попаду на сторінку користувача, тому що в більшості баз даних перший користувач – це є користувач, якийсь адміністратор. Для того, щоб це обійти, ми можемо використовувати або Entity Framework. Якщо ми все ж таки використовуємо звичайний AdoNet, то ми маємо юзати параметри. Тоді воно буде вставлено саме як звичайна стрічка, а не розпаршено як SQL. Або використовувати сторид процедури. Так, наступне. Cross-site request forgery. Тобто cross-site request forgery полягає в тому, що коли ми заходимо на якийсь сайт, звичайно, сайт цей зберігає і логінимо, сайт зберігає куки браузерів користувача для того, щоб вам не приходилось щоразу логінитися. І ніби все нормально, ви можете заходити на цей сайт, але нехай якийсь зловмисник створить таку ж саму сторінку на своєму сайті, буде розсилати її в спам-розсилці, і коли користувач попаде на ту сторінку, він залогіниться, чи ще щось зробить, в результаті воно все попливає туди. Часто воно використовується разом з XSS, тобто XSS редиректить в спамі користувачів на оцю сторінку, а тут вже швидко так, щоб ми і не бачили, відбувається якийсь JavaScript-код, який зразу і робить якийсь, наприклад, запит на сервер, де щось міняє, використовуючи куки користувача. Так, подивимося приклад. Так, запустимо. Зараз Fusion настроєний так, що запустяться зразу три проєкти. Так, як завжди база даних. Добре, тоді заходимо, тобто це в нас є сайт, який, це в нас є взагалі evil цей сайт, який сайт нападника, зловмисника, і якщо ми залогінилися на нашому сайті, перейшли по цій ссылці, то тоді буде змінена інформація. Якщо ми пройдемо по цій ссылці, інформація змінена не буде, так як там стоїть вже захист. Захист стоїть MVC-шний, якщо ми перейдемо на невразливий сайт. І подивимось на Personal Controller. То в нас юзається Validate Anti-Forgery Token. Тобто на сторінку, а на в'юшці відповідно, юзається HTML Anti-Forgery Token. Тобто, якщо ми перейдемо на таку сторінку, то на такій сторінці буде відрендерена куки, буде передана користувачу браузера і буде hidden input, в якому також буде значення, якесь випадкове, якийсь GUID. І ці два значення, вони будуть однаковими. В результаті, коли сюди перейде користувач і щось захоче зробити, переправити його сюди,
то тоді сервер візьме і подивиться, чи те, що він передав на сторінку користувача, значення і куки, які прийшли звідси, чи вони співпадає. Ну і зловмиснику він може дивитися на інпут на сторінці, звичайно, але це йому нічого не дасть, так як він генерується кожного разу випадково. Ну, крім того, можна робити щось самописне, якийсь handshake юзати чи щось таке. Тобто шляхи для того, щоб захиститися від цієї атаки. Ми можемо перевіряти посилання реферера по HTTP-хедері, ну але звичайно це також можна поміняти, тому ж таки фідлері. Ми можемо використовувати анті-forgery токен. До речі, в новому MVC 6 там він приписується до форми по замовчуванню і його не потрібно вмикати. І можемо, наприклад, заставити користувача вводити якусь додаткову дату, інформацію, наприклад, не знаю, пароль кожного разу, але це вже було б не дуже юзер-френдлі. State of security in ASP.NET 5 and MVC 6. Отже, розглянемо трохи, що нового сталося в MVC 6. Як можна побачити, що спочатку у нас був membership provider в 2005 році, потім в MVC 4 прийшов simple membership, і нарешті прийшла в 2013-му, вже в 5-му MVC 5 Identity 1 і 2, яка вже використовувала концепцію якраз ролей, а також була Овін і Катана. Тобто в MVC 6 він вже використовує Identity 3 і концепцію middleware. Так, подивимося на авторизацію. Коли ми починаємо писати MVC 6 аплікацію, перше, куди ми заходимо, це звичайно стартап. Бо тому що якщо у попередніх MVC ми мали стандартний темплейт, який вже мав щось в собі, і ми вже просто видаляли непотрібне, то тут зроблено навпаки. Тобто ми заходимо і додаємо всі middleware, які будуть виконуватися під час нашого пайплайну. Тобто маємо Application Builder і підключаємо це якраз наш pipeline і до нього підключаємо в даному випадку Use Cookie Authentication. Login Pass вказує нас, куди нас буде перекинувати при логіні. Denied Pass, якщо логін був невдалий, тобто Challenge False. Authentication Scheme. Тут ми просто даємо назву оцій нашій аутентифікації, цьому нашому middleware. Automatic Authentication, чи робити перевірку кожен раз, і воно по змовченню стоїть true, і Automatic Challenge, чи кожен раз перекидувати сюди. Так, давайте запустимося. Все інше виключу. Зайдемо в аккаунт контролер і у нас тут вже прописані якісь користувачі. Наприклад, наступного слайду. Наступне, що ми робили, завжди це використовували атрибута price. Ну або писали якусь
свою кастомну авторизацію. І в чому полягала атрибут автора, що якщо в нас є там кілька ролей, то все ніби добре, ми всюди пишемо, використовуємо цей авторайз, але коли їх вже приходиться дуже багато, то це вже трохи біль. В результаті, на заміну цьому, до нас прийшли так звані політики і реквайрменти. Так, ось ми. Тобто ми в наш пайплайн прописуємо, конфігуруємо його політиками, і в результаті можемо використовувати ці політики. Наприклад, ми можемо сказати, що в нас є sales only політика, і ця політика потребує, щоб цей, хто входить в цю політику, він був в департаменті, тобто в відділі продаж. В результаті ми можемо підключити сюди, і всі юзери, які будуть сюди заходити на іменно цей action метод, вони будуть перевірятися на цю політику. Звичайно, ми можемо використовувати і старий атрибут authorize от по ролях, але це залишено швидше до зворотньої compatibility. І взагалі вся нова система авторизації построєна на клеймах. Що таке клейм? Тобто тут не використовується зараз ніяка база даних. Тут при логіні ми ніби вже маємо своїх користувачів. Я просто їх захардкодив. І ми можемо задати кожному користувачу клейм. Клейм – це з англійського твердження. Тобто ми говоримо, що наш користувач має ім'я Роберт. Ми задаємо загальні риси якомусь користувачу, що він має такий-то емейл, що він є сіньор, що він в такому-то департменті і що region в нього South. Відповідно, Боб в нас майже все те саме, але він ще в нас є супервайзер і інший там region і ще якийсь користувач. З іншого боку, в стартапі, якщо ми зайдемо в наші сервіси, в їхню конфігурацію, ми можемо побачити, що ми додали авторизацію і додали наші політики. Тобто, ну, якраз Sales Only, Sales Senior. Тобто Sales Senior – це вже людина, яка входить в департамент Sales, і він ще має бути сіньором. І Dev Interns – це, наприклад, якісь наші стажери. Ми можемо писати так наші політики і реквайрменти, а можемо їх створити в класі для того, щоб кудись виділити і потім ось так використати. Тобто, якщо я зараз перейду, я можу побачити, що я віднаслідувався від status requirement і authorization requirement і просто override за імплементом метод handle, та я якраз перевіряю все те саме. По-перше, чи є користувач у ролі супервайзер. По-друге, чи він має клейм департмент і статус. Ну і якщо все добре, то ми робимо succeed. В результаті ми можемо сюди це використовувати, або навіть написати свій статичний extension метод для Authorization Policy Builder і просто потім використати ось так. Тобто давайте зайдемо якимось користувачем і перевіримо, що це працює. Наприклад, користувач Rob ми зайшли. Так, до речі, тобто це у нас якраз зараз на Vue вказуються всі наші клейми. Якщо в попередній версії MVC наш юзер, він був iPrinciple, то тепер у нас є клас ClaimsPrinciple, якраз який містить наші всі клейми, є обгорткою ще й над попередньою, над попереднім кодом.
В результаті ми можемо з нашої сторінки прямо легко доступитися до наших клеймів. А тепер ми зайдемо в тестовий контролер. І під кого ми залогінилися? Ми залогінилися під роба. Як можна побачити, він не є супервайзер. І він є в South в Ріджені. І попробуємо залогінитися, наприклад, Sales Only, Sales Senior. От, він не є сіньором. Чи він є Senior. А ні, він не є супервайзером. Тобто зайду в стартап. Добавлю політику, наприклад. Зараз він є сеньором, тому все сексі. Якщо ж я добавлю якусь політику або зміню, наприклад, йому. Або добавлю все-таки політику, що він ще повинен бути сіньором, тобто супервайзером, точніше. Взагалі, бо то рослін, мабуть, це сам. Ну, і відповідно ми отримуємо статус forbidden. Чому перевага якраз в таких політик, що воно все якби відокремлено? Якщо раніше у нас все було розкидано по коді, то тепер в нас все лежить в одному місці, в стартапі. Ми можемо написати взагалі якийсь окремий сервіс, який буде у нас цим займатися, сервіс там, наприклад, Permissions, і винести це все сюди. Це система, яка базується на політиках і реквайрментах, але є ще інша система, яка називається Resource-Based Authorization. В чому вона полягає? Що якщо в нас політики і реквайрменти більше пов'язані з тим, хто є цей користувач для нашої аплікації, то тут ресурсна, вона вже говорить більше про самий ресурс. У нас є три таких поняття, як subject, це хто робить операцію над якимось ресурсом, операція, що він робить, і об'єкт, над яким він робить цю операцію. Тобто, якщо я зайду, наприклад, Customer Operations, Customer Authorization Handler, то я можу побачити, що я тут наслідуюсь від Authorization Handler і передаю другим параметрам Customer. Тобто, щоб робити ресурсну авторизацію, аутентифікацію, нам треба для кожного ресурсу, в даному випадку це Customer, над яким ми працюємо, написати от свій Handler. І тоді контекст це буде якраз людина, яка працює над нашим ресурсом. Тобто от ми можемо через контекст до юзера доступитися і перевірити, чи він є в нашому департаменті sales. Якщо він не є, то ми робимо fail. Якщо є, то рухаємося далі. Requirement – це операція, яку він робить над цим ресурсом. І ресурс це якраз те, над чим він працює. Тобто ми можемо подивитися, чи він працює, наприклад, над якимось кастомером, чи наш адмін, наприклад, доступається до кастомера, який є з його ж регіону в даному випадку.
чи він відповідає за цей регіон. Ми можемо подивитися, чи операція, якщо його операція, яку він робить зараз, він надає знижку комусь, то ми можемо написати окремий метод і подивитися, чи йому взагалі можна цю знижку надати. І якщо перейти в тест-контролер, Customer Controller, то це якраз операції, які пов'язані з ресурсною, тут використовуються. І ми беремо, підключаємо через DI наш Authorization Service, тобто це сервіс, який ми підключили тут, додали наш cookie authentication. Тут його ми підключили в DI. І в результаті через нього ми можемо доступатися до нашої ресурсної авторизації. Тобто якраз тут ми передаємо йому користувача, ми передаємо йому customer, це от якраз ми щось з бази нехай достали, і ми над ним зараз працюємо. І ми кажемо, яку операцію ми зараз виконуємо. Наприклад, ми можемо щось з ним зробити, edited, там ми можемо надати give this account. Операції це просто зібрані authorization requirement, в яких є ім'я кожної операції, над якою ми працюємо. Звичайно, цей підхід надає нам більшої гнучкості, і відповідно, так як тут всюди у нас middleware підключається, ми можемо написати, як я вже казав, зовнішній сервіс. Чи, наприклад, по замовчуванню для MSC6 є налаштовано зразу три аутентифікації. Це для зовнішній, для Фейсбуку, для Гугла і для Інстаграма, здається. І робиться все точно так само. Ми можемо просто підключити ще одну зовнішню аутентифікацію. До речі, authentication схем. Ми її, коли використовуємо логіні нашу аутентифікацію, ми повинні використати метод authentication, CNIN, і прописати сюди, що ми юзаємо нашу якраз схему куки в даному випадку. Якщо це, наприклад, гуглівська аутентифікація, тут задав Google, то треба було б використовувати її. Ну і тут теж це стандарт, тобто назва схеми, яка там використовується на методі нашому логін буде використовуватися. Sign-in схем. Це, тобто, коли ми логінимося на сервер Google, подаємо запит, що ми хочемо отримати якусь інформацію. Ми в результаті Google нам повертає, але тут ми маємо вказати, куди ми це збережемо. Ми можемо зберегти це в нашу схему, але в більшості створюють окрему, так сказати, обгортку temporary, в яку якраз це записують. Тобто ми записуємо дані сюди, бо ми ще не знаємо, чи все пройшло добре, чи все ні. Якщо все пройшло добре, то ми потім відповідно на контролері візьмемо, розмапнулимо нашого користувача, account controller. Тобто для цього ми створюємо Google метод, використовуємо нашу аутентифікацію, гуглівську ми прописали, і закидаємо property, authentication properties, в якому ми кажемо redirect URI. Тобто це якраз куди нам повернеться після аутентифікації. Бо якщо цього не зробити, то там буде замкнутий луп, і в результаті воно буде крутитися, воно повернеться назад на Google, Google назад і так далі. Ну, Challenge Result це робить те ж саме, що оця строчка.
Тобто можна просто повернути challenge result, новий result, там місяць 6. До речі, коли ми робимо redirect to action, у нас також є redirect local в новому MVC 6, що дозволяє нам після редиректу сказати, подивитися, чи повертаємося ми з локальної URL-ки чи ні. Тому що, як відомо, цю URL-ку також може хтось підробити. Так, resource-based. Ну, тобто, та, у нас є метод disaccount, який ми створили кастомера. Ми використали нашу аутентифікацію, в даному випадку там була cookie-аутентифікація, яка асинхронно подивилася, чи можемо це зробити, дану операцію giveThisAccount передала на наші заімплементовані методи. І якщо все добре, то тоді success. Загальні рекомендації. Тобто, коли ми пишемо MVC аплікацію, відповідно, що треба знати деякі загальновідомі речі, що не можна писати публічних action методів, бо будь-який метод, навіть якщо це якийсь helper, він буде доступний ззовні. Його або помічати потрібно в крайньому випадку атрибутом non-action, або робити приватним. В більшості модельки роблять друге, це те, що в більшості моделі V-модели, вони роблять іменно з тими полями, які потрібні для поточного метода. Але бувають ситуації, коли програміст дивиться, що тут тільки кілька полів відрізняється, навіщо для цього створювати нову V-модельку. В результаті для цього треба робити, в результаті якийсь зловмисник, який дізнається, як називаються інші полі, чи методом підбору, чи ще якось, він зможе перекинути цим полям якісь значення, і ви отримаєте не те, що потрібно. Тому треба сказати в нашому байндеру стандартному, які саме поля потрібно байндити, і інші просто ігнорувати. Звичайно, не потрібно відсилати ніякої важливої інформації на клієнт. Наприклад, більшість серверів, коли ми дивимося на респонс, ми можемо побачити в тексті інформацію, який там сервер стоїть, яке там база даних, можливо, навіть використовується. Це також додаткові підказки, для цього треба писати фільтр, який це буде очищати або писати невалідні дані. Ну і, звичайно, завжди валідувати інпут. Корисні лінки – це OWASP, звичайно, тут вже згадували про OWASP, тобто тобто це проєкт по security, по тестингу penetration. Якщо ми подивимося, майже будь-яка лінка переходить на OWASP. Наприклад, bypass JS encoding. Тобто по стандартному більшість сайтів енкодять JavaScript, весь JavaScript, який ви вводите в інпути. Але насправді це також можна обійти, і тут є дуже багато способів, це все прилічено, і все треба пробувати. Так само, як, наприклад, double encoding, в якому, хоча наші бокові скобки JavaScript енкодяться в такий символ, були випадки, коли при double encoding воно повертало це назад. Були випадки з кодіровками, коли UTF-8 просто не було в HTML зазначено, люди використовували інше кодування, відповідно, теж там таке ставалося. Backcrowd – це у нас список bounty programs,
Ну, що найцікавіше в тому списку, не тільки те, якщо раптом захочеться позайматися цим і знайти десь якісь баги і отримати за це гроші, а те, що на багатьох з цих лінків тут знаходяться зразу ці баги, описи, і можна подивитися, як людина цей баг його знайшла. Наступна лінка. Це Damn Vulnerable Web Application, тобто встановлюється сайт, на якому можна подивитися різні стандартні типи небезпеки, вразливостей, і можна виставити якраз рівень захищеності і спробувати це потестити. Last Privilege – це розробник MVC Identity. І на його сайті якраз можна почитати про нове MVC 6 політики, тому що зараз взагалі дуже мало по цьому документації. Як на офіційному сайті ще зовсім не закінчено, ну але він тут про це пише, і в нього є цілий доклад по цьому на Vimeo. З іншого боку, якщо ви зайдете на Bug Crowd Bounty Program, то дуже багато з репорчених багів ви побачите, перейдете, зможете перейти посилання на ось цього чувака. Тобто він це розробник Trello, системи для скраму дошки. І він займається цим penetration testing. Ну і звичайно це на GitHub ASP.NET Security відка, де можна подивитися якісь там приклади, екзампли і так далі. Ну, на цьому все, дякую. Юра, спасибо. А вопрос такой есть, это быстро. А скажи, как, ну, на проекте, как у вас подход? У вас есть какой-то security, там, чек-лист, или как это происходит сам процесс, ну, проверок? Вы смотрите, что соответствуете, что стандарта, что нет? Ну, есть какое-то такое у вас? Какие-то тулы, может быть, в Continuous Integration включены, там, проверяют? Спеціально по security, ну, є тести. Ну, взагалі, що класно, от в цьому випадку нової системи безпеки, от на клеймсах, що там це можна окремо юніт тестувати. Ну, в нас, на жаль, такого нема. Ну, наша система безпеки, по суті, базується на тому, що валідуємо просто добре весь і на клієнт-сайді, і на нашому боці. Є тестер відповідний. А так, то саме на це, на жаль, не виділяється. Ну, саме тому я цим зацікавився. А у нас есть какой-то, может быть, в компетенциях .NET вариант проводить assessment проекта на предмет security? Или это у нас возможно только через security группу? Ну от я ні разу не бачив, щоб був такий, щоб була така якась компетенція. Напевно, тільки security група. Але взагалі це було та варто зробити, я думаю, хоча б раз там кілька спринтів проводити. Не знаю, спринт окремий, який саме на це розраховувати. Ну, але самі розумієте, тут клієнти, їм завжди важливіша швидкість, а за все решту вони потім будуть платитися. А Макс, ти, здається, питався, чи взагалі на сервері щось таке проводиться, та? Оцінка security. Да. Ну, оскільки я знаю, Назар, ти можеш такими речами займається. Я как раз спрашиваю, Миш, есть ли возможность без того, чтобы дергать Назара, потому что у Назара куча важных дел, он в каждый .NET проект не полезет. Ну, так, наскільки я знаю, робиться SDO request, а потім
DevOffice шукає девелоперів, які десь щось мають написано в SSE щодо security, і його питають. Отак от зверху, наскільки я знаю. Ну, оно так бывает по всем, в принципе, ассессментам. То есть, ну, нужна какая-то экспертиза, СДО так и делает. А если бы у нас в компетенции были бы люди, которые часто этим бы занимались, у них бы был набор тулов, набор скиллов, которые бы они пришли, день посидели и сказали, запустили анализ, какие-то там, не знаю, анализаторы кода на рослине самописные, чтобы посмотреть, что к чему, и сказали, где какие дырки. Ну так. Це було б класно, але напевно, мені здається, софт-сервер буде їх тоді тримати на своєму бюджеті, і чи вони будуть окей до серверу, не знаю. Окей. Не знаю, ще якісь питання? Там Ігор питав, як ми там на проєкті реалізуємо security. В принципі, Юра відповів, так, ну ми перевизначаємо authorize атрибути. І перевантажуємо момент тут on authorize, в якому, як ти знаєш, в них параметр є HTTP action context, і ми вже з ним потім працюємо, щоб аутентифіковувати користувача. Ми це так робимо. Угу. Супер, ну просто я как-то уже даже рассказывал на каких-то нас комьюнити, мне очень нравится библиотека NWebSec, она позволяет просто из коробки за несколько телодвижений получить, ну, скажем так, поднять security на хотя бы на один порядок выше, да, то есть настроить content security policy на HTTPS редиректы, forgery токены, убрать уязвимость, которая есть стандартная в MVC 5. Ну, то есть просто из коробки ставим, запускаем, подключаем, настраиваем немного, ну, и оно у нас есть. То есть тоже оно в middleware внедряется и добавляет хедеры и тому подобное. Я там скинул ссылки, ну, поэтому спрашиваю, может быть, как вариант. То есть MVC 6, да? Нет, MVC это работает для ASP. .NET MVC 5, а для ASP.NET Core и MVC 6 есть своя версия NWebSec. Ага. Вот, она для RC 2 уже на подходе. Ну, то есть, с учетом, что RC 2 тулинг был пару дней назад только представлен, но она на подходе. Вот, тоже будет. Ну, очень удобно интегрируется и, в принципе, есть бенефит. С этого. То есть XSS атаки может сразу убирать, особенно вот это DOM-based, Reflected, вот, то с помощью нее. Так, тобто в старых це все ще приходиться ручками писати, це дивно досить. Ну, а взагалі, от, як на це реагують кастомери на впровадження такого? Ну, это их безопасность. Ну, то есть, на самом деле, они никак реагируют. Они открывают браузер, ну, а если что-то пытают, все работает так же, как и есть. Ну, а потом уже ты смотришь, ага, ну, кто-то пытался заинжектить, но у меня сработала Content Security Policy, да, и браузер не загрузил мне какой-то файл с неизвестного мне домена. Ну, в консоли выпадет ошибка, да, и как бы у нас придет репорт. Ну, если видишь HTTPS, то, ну, тоже кажется мне, ну, это классно, у тебя в поиске на уровень выше. И, ну, я бы, наверное, рекомендовал, особенно сейчас сертификаты, они бесплатные. Да, Let's Encrypt раздает, пожалуйста, они уже во всех браузерах. Ну, единственное, там с E8 проблемами, потому что они не поддерживают вот это TLS. Ну, это я просто так просил, потому что, ну, как на проекте мне интересно такие вот вещи услышать. Ще будуть якісь питання? Чи дискусії? А мне еще интересно, вот это, кстати, Юра, я вспомнил, была проблема как-то, когда логин, паспорт, как это менеджили, когда, ну, мы проверяем это все, есть имена, их очень мало, но эти люди редкие, у него в имени есть апостроф. Да, то есть это как бы начало инжекшена. И очень интересно на таких людей подписываться и смотреть, когда они регистрируются на новом сайте, или они SQL injection нашли потенциальную, или просто сказали, что такое имя не разрешено. Но вы как-то ограничиваете пользователя, еще помню, Дима понимал вопрос, ну, в рамках вводимых данных, то есть говорите, что там
имя пользователя, логин может быть, например, только 5 символов там и без всяких спецсимволов. Ну, тобто, на модельках стоїть звичайна валідація своя з регулярними виразами, де потрібно. Ну, все звичайно. Ну, взагалі, та, от з цими додатковими символами там всяке може бути. Тобто, якраз в більшості XSS-атаки дуже часто через такі додаткові символи відбувається. Що вони... А регулярками що перевіряється? Ну, якраз можна виключити додаткові символи. А емейли, кстати, була така проблема, що була атака. Ну, коли емейл-валідатор з допомогою регулярки, то там Daniel of Service зробили. Таким не сталкивалися? Ні, як це виходило так? Ну, получается, регулярка наш, ну, только в 4, по-моему, 5 появилась возможность тайм-аут накладывать. И там генерировали специальный такой input большой. Який безперестанно це робив, так? Да, регулярка, она, по сути, ну, уходила на бесконечность и, соответственно, выполнялась, ну, и съедала весь CPU. Цікаво. Но security это всегда сложно, мне кажется. Вот, ну, Макс очень классную тему поднял, что, ну, это как-то должно быть так более стандартным, более жестче. Ну, так, це дуже, особливо, якщо глянути на цей список у вас, скільки там всього є, і ці всі речі там можуть на це опувати, що якогось браузера просто якась є дира в безпеці, і просто це використовувати. І на це теж треба якусь заглушку ставити. Ну, тобто. Юр, а як ви тестувальника? Ти от сказав, є спеціально обучений тестувальник. Ви самі вчили тестувальника, чи вам повезло? Чи якийсь далі йому чит-шит? Ну, тобто він говорить, що... Я б не сказав, що це спеціально навчений тестувальник. Просто він ніби старається поламати аплікацію. Ну, взагалі би хотів додати, наскільки я знаю, маю знайомих тестерів, то в них там на рівень сеньор, по-моєму, вони повинні вміти робити SQL injection і всі такі інші речі, про які ти, Юра, розповідав. Просто мене не бачив їхні вимоги для тестерів рівня сеньора. А що говорити про тестувальника, якого маємо на нашому проєкті, ну, то чувак робить мануальну роботу, звичайно. Не сказав, що він там дуже чимось таким хакерським займається. Але клакне, от стоїть ніби добре. Ну, просто інтересно, як, ну, знаходите ли якісь security issues, от, то есть, ну, так, вообще абстрактно, потому что, ну, чаще всего security issues находятся, когда там, о, клиент написал, о, круто, у нас там данные все своровали. Надо что-то делать, security начинать. А часто знаходиться, коли ти фіксиш якусь багу, і тут паралельно бачиш щось, що щось можна зробити не так. Ну. Ну, тобто, ціленаправленого такого пошуку, якби, на жаль, у нас немає. Ще якісь питання? Мабуть, що немає вже питань. Дякую тобі, Юрій, за сьогоднішню доповідь. Нагадую, сьогодні буде відео.